Вітаю вас, глядачі «Живого телебачення». Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історія з історії Української греко-католицької церкви». Одним з історичних центрів греко-католицької церкви в південній частині Буковини є містечко Качика. Воно розташоване у східній частині Карпат, так званому Буковинському Бескиді, на території сучасної Румунії. Трудове життя українців-греко-католиків у Качиці розпочалося в 1780-х роках, коли магнати потоцькі почали тут вибудування солі, а для будівництва штольні та налагодження виробництва запросили фахівців гірничої справи з Галичини. На сольній шахті працювало близько 650 робітників – українців, греко-католиків та поляків, римо-католиків. Колись соляний промисел був одним із найважливіших на Буковині. За Австро-Угорщини в Качиці щорічно видобували 6 тисяч тонн солі для годівлі худоби, більш як десяту частину з тих 50 тисяч тонн солі, що видобувалося в цілій імперії. Окрім того, у соляних штольнях прохолодне і дуже чисте повітря, тож у міжвоєнний період там зберігали продукти, зокрема сири, будзи. Оскільки соляний промисел на початку 19 століття розвивався і кількість працівників греко-католиків у Качиці збільшувалася, виникла потреба в душпастерській опіці над ними. У 1810 році туди призначили отця Якова Богдановича, першого католицького священника для вірних латинського і візантійського обрядів. Платню йому виплачувало управління соляних копалень. Однак офіційно греко-католицька громада Качики була заснована тільки в 1813 році. Згідно з цісарським розпорядженням від 5 квітня 1812 року. Поштовхом до цього стало звернення українських робітників шахти до австро-угорської влади з проханням забезпечити можливість проведення богослужінь у греко-католицькому обряді. Втім, незважаючи на згадане розпорядження цісаря, місцева влада не виділила фонди на будівництво церкви для греко-католиків, але дозволила їм служити у римо-католицькому костелі при бічному вівтарі. Священнику для проживання передали стару скарбову хату з огородом. Відомо, що після отця Богдановича і до початку 1813 року Качику обслуговував отець Лежгубський, який доїжджав сюди з Чернівців. Зрозуміло, що долати щотижня майже 100 кілометрів священникові при тодішньому стані комунікацій було дуже важко. Отож, 2 січня 1813 року до Качики прибув перший постійний парох – отець Іван Воєвідка, який служив тут 5 років до початку 1818 року. Якраз перед його приїздом з храму викрили всі церковні речі, тому душпастер одразу змушений був купити нові. Будівництво мурованого храму розпочав отець Кирило Гаморак. Він вірою і правдою служив з 1 вересня 1861 і до 15 грудня 1874 року. Завдяки його зусиллям у містечку збудували і 20 листопада 1871 року освятили храм святого архистратига Михаїла. Частину коштів на зведення святині парох дав із своєї платні, доповнивши таким чином пожертви парафіян. Своєю працелюбністю та відданістю церкві отець Кирило показував добрий приклад мирянам. Будучи високоосвіченим, він завжди давав мудрі настанови всім, хто звертався до нього. Проповіді душпастиря були доступні для розуміння, але водночас мали глибокий духовно-релігійний та національний зміст. Варто відзначити, що саме отець Гаморак на парафії в Качиці охрестив майбутню видатну українську письменницю Ольгу Кобилянську. Метрика її хрещення зберігається в архіві Чернівецького літературно-меморіального музею Ольги Кобилянської. З неї довідуємося, що при хрещенні 15 грудня 1863 року донька Юліана Кобилянського і Марії Вернер отримала подвійне ім'я Ольга Марія Кобилянська. Зрештою, заревно, натхненно і самовіддану працю отець Кирило Гаморак був нагороджений Золотим Хрестом за заслуги перед церквою і папою.
Добровичинцем Качицької парафії у 1860-70-х роках був заможний сучавський міщанин Тома Борик. Зокрема, у 1870 році він придбав на дзвінницю великий дзвін за 3 старинських, на якому є запис. Цитую. «Бога славлю істинного, люд з кліром соубіраю, о мертвих плачу, світа возвіщаю до церкви руської Качики, справил Тома Борек з женой Мєшкан Сурчавський». З грудня 1886 до 1 серпня 1889 року парохом Качихи був отець Микола Альфред Сіменович. Йому за короткий час вдалося зорганізувати церковний хор і навчити хористів нотній грамоті. За отця Сіменовича 2 квітня 1888 року греко-католики Качики урочисто відкрили свою читальню. Після освячення новобудови хор з гостями із Чернівців провів благодійний концерт, а отримані кошти передали на потреби цієї читальні. Також отець Альфред у січні 1890 року домігся запровадження уроків української мови у місцевій школі. Як писав отець декан Ших, отець Сіменович щиро потрудився для добра Руси і церкви. У 1891 році громада парафії Святого Михаїла стараннями отця Івана Глібовицького придбала до церкви Євангеліє львівського друку. У 1895 році цей душпастер збудував парафіальний дім у самій Качиці, а в 1898 році у селі Майдан місцеві греко-католики під його проводом спорудили каплицю перенесення мощей Святого Миколая. За душпастерство отця Глібовицького Качицьку парафію 26 травня 1901 року візитував єпископ Андрей Шептицький. Дорогою до містечка єпископ зупинився біля каплиці в Майдані, де довго спілкувався з вірними. Далі, в супроводі кінного ескорту, гість рушив до Качики. І там його зустрічали не тільки духовенство та парафіяни, а й староста Гура Гуморе на прізвище Маковей з іншими представниками місцевої влади. Після візитації владика вирушив звідти потягом у містечко Кімпулунг. Щороку у серпні на свято Успіння Пресвятої Діви Марії на парафії Качики з благословення апостольського престолу відбувалися відпусти. До місцевого храму з'їжджалися великі гурти паломників, для зустрічі яких спеціально пускали потяг за маршрутом Чернівці-Качика. Квитки для прочан продавали зі знижкою 50%. Напередодні Першої світової війни парафія об'єднувала 1580 вірних. З них у Качиці при Матір'їй церкві нараховувалося 655 осіб, а решта жили у 14 дочірніх селах. Найчисленнішими з них були громади сіл Кліт – 453 особи і Майдан – відповідно 213 греко-католиків. Отже, життя греко-католицької парафії святого архістратига Михаїла у Качиці була багата подіями, які позитивно впливали на її розвиток. Діяльність душпастерів спрямовувалася на утвердження духовної, моральної та національної ідентичності вірних і приносила добрі плоди. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історії з історії УГКЦ.